Вітаю вас! Ви дивитесь новини, і з вами в студії працюю я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У двох дітей зі села Кобиловолоки Теребовлянського району лікарі виявили ускладнення після щеплення проти туберкульозу. Дана несприятлива подія після імунізації БЦЖ обумовлена лише порушенням техніки введення. У селі Трибухівці Бучицького району 30 грудня відбудеться перше богослужіння після того, як громада приєдналася до Православної церкви України. Проявили бажання приєднатися до Української церкви дві громади Московського патріархату, які знаходяться в селі Трибухівці. У Тернополі завершився другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019». Те, що пише підручник, той, що, скажімо, совдепівський, він не дає тої, скажімо, підготовки ні дітям, ні вчителю. У двох дітей зі села Кобиловолоки Теребовлянського району виявили ускладнення після щеплення проти туберкульозу. Півторарічному Артуру Белею 2 серпня зробили щеплення. Після цього на місці вакцинації з'явилося гнійне запалення. До редакції новин звернулася мати хлопчика Індра Белей і розповіла, що синові через ускладнення прооперували руку. Діагноз – холодний абсцес. Сьогодні поставили ще одній дитині, якій робили щеплення того ж дня в амбулаторії села Кобиловолоки. Про це повідомила обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич. За її словами, причиною ускладнення в обох дітей була неправильна техніка введення вакцини. Півторарічний Артур заснув у мами на руках після п'ятої перев'язки. Хлопчику зробили операцію тиждень тому, наклали 6 швів. Як розповіла мати хлопчика Індіра Белей, вакцину її синові ввела медсестра амбулаторії в селі Кобиловолоки. Синець на місці, де робили щеплення, з'явився через 2 місяці після вакцинації. Тоді звернулися до місцевої амбулаторії. Ми звернулися в жовтні до лікаря нашого сімейного, який нас направив в тубдиспансер. Медсестра сказала, що це не може бути БЦЖ, тому ми пішли в другому неправильному напрямку, розумієте? І ми 2 місяці втратили. Тобто ми робили зовсім не те, що потрібно було. Тоді ми звернулися десь, напевно, 13 грудня або 14-го, щоб нас оглянули ще раз в диспансері, в Теребовлі. І нас зразу ж направили в Тернопіль. 20 грудня, це зразу ж після Святого Миколая, нам назначили операцію. Індіра Балей повідомила свою версію виникнення абсцесу. В нас в селі ще є 4 дітей, крім мого сина, який був вакцинований в цей ж самий день. І в них, скоріше всього, за все, так же само неправильно введена ця вакцина. Тому що появилися такі ж самі абсцеси, неправильний розвиток цієї вакцини, як вона має проходити. Обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич розповіла, що причиною ускладнення, яке з'явилося після щеплення у сина Індіри Белей, є неправильна техніка введення вакцини. Дана несприятлива подія після імунізації БЦЖ обумовлена лише порушенням техніки введення. Тобто вакцина повинна вводитися строго внутрішньошкірно. Якщо вакцина введена підшкірно або внутрішньом'язево, може розвинутися таке місцеве ускладнення, місцева реакція, як холодний абсцес. Ну, загальний стан дитини зазвичай при холодному абсцесі не порушений. Дитина активна, жвава, температури немає, апетит збережений, поправляється і так далі. Тобто фактично це є місцева реакція. Якщо вчасно не звернутися, цей абсцес він просто буде дуже довго гноїтися і не буде заживати. Внаслідок цього може розвинутися інтоксикація, але треба, щоб він протікав дуже-дуже довго. Бувають випадки, коли він сам вскривається. Лікар Юрій Довбуш, який робив хірургічне втручання, повідомив, що операція на видалення абсцесу не є складною. Висікання шкіри і підшкірної клітковини, яка була змінена, там, холодний абсцес. Ну, це операція, кажу, 10-15 хвилин і все. Тобто ніякої складності, ніякої там... Для дитини, напевно, більше наркоз важив, ніж та операція. Схожі симптоми у своєї дитини помітила ще одна жінка із села Кобиловолоки Галина Літинська. Її 8-місячному синові щеплення БЦЖ робили також 2 серпня. Відтоді слід на шкірі хлопчика є досі.
Як повідомила мати, сьогодні в обласному протитуберкульозному диспансері хлопчику поставили діагноз «холодний абсцес». Також повідомили, що наразі є шанси вилікувати без хірургічного втручання. Просто там червона ручка і така гулька є. Я ходила на прививки з дитиною жовтні, напевно, кінець жовтня і початок грудня. І мені сказали, що це була норма. Я показувала медсестрі і сказала, що тоді була норма. Але воно було, яке було таке, і лишилося. Тобто диспансер нам дали направлення, бо сказали, що це не таке, як має бути, це без зажит. Сьогодні до протитуберкульозного диспансеру звернулася ще одна жителька села Кобиловолоки Наталія Кінащук, синові якої робили щеплення того ж дня. Зробили 2 серпня БЦЖ, нічого, ніякого знаку не було. А тепер в початок грудня проявилася гулька і появилася червона плямка. Я пішла до лікарки і направлення дали. Наталія Кінащук розповіла, що лікарі диспансеру відхилень від норми у сліді після щеплення не виявили. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Кобиловолоки Теребовлянського району. Від травня тут проводять щеплення вакциною БЦЖ. Медсестра Людмила Печінка повідомила новинам, що вона за цей рік вакцинацію проти туберкульозу провела 20 дітям. Я медсестра загальної практики сімейної медицини. Я працювала згідно протоколу 659-го. Виконувала всі обов'язки, дитину оглядали, ми дитину відправили були до районного фтизіатра і оглянули, тоді далі була реакція, настала, були виділи, що така була реакція. Ми дитину відправили, дитину подивилися, оглянули і відправили далі ми. Не можу я сказати, які то причини. Вакцину нам дають наш Теребовлянський район, аптечний склад, серія, було все добре. Обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич повідомила, що щеплення БЦЖ роблять медики, які перед тим проходили відповідне навчання. В селі Кобиловолоки 22 січня проводились дані навчання. Медсестра, яка робила щеплення, отримала довідку допуск, яка є дійсна до 22 січня 2019 року, тому що така довідка допуск видається на рік. На даний час по даній амбулаторії проводяться міроприємства, такі як дана медсестра поки що відсторонена від вакцинації БЦЖ, в неї будуть повторно прийняті практичні навички і вона повторно прослухає курс по правильності ведення вакцини БЦЖ з повторною видачею довідки допуску. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Як повідомила обласний дитячий фтизіатр Світлана Мадич, за 11 місяців 2018-го в Тернопільській області проти туберкульозу щепили 8666 дітей. За її словами, в обласному протитуберкульозному диспансері через несприятливі події після вакцинації БЦЖ в цьому році лікували 5 дітей. У неділю 30 грудня у селі Трибухівці Бучацького району відбудеться перше богослужіння в храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці Православної Церкви України, повідомив настоятель храму отець Степан Татарин. За його словами, вчора, 26 грудня, на зборах церковної громади парафіяни цього храму прийняли рішення перейти з Української Православної Церкви Московського Патріархату до новоствореної Православної Церкви України. Я був настоятелем і є настоятелем церкви Успіння Пресвятої Богородиці в Трибухівцях, яка є по черговій відправі з парафіянами УПЦ МП. Ще одна є церква архістратига Божого Михаїла, де я є настоятелем. А з вчорашнього дня прохання віруючих Української Православної Церкви Московського Патріархату Благовіщення Пресвятої Богородиці, які виявили бажання на своїх загальних парафіяльних зборах об'єднатися в єдину церкву, владика Нестор, керуючий Тернопільською кремлецькою єпархією, їхнє прохання задовільнив прийняти в Тернопільської єпархії, і мене назначив настоятелем церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці. Кожної неділі буде відбуватися богослужіння в кожному храмі в Трибухівцях. У нас там, де почергова відправа, буде відправлятися богослужіння 9:30, тобто люди, які виявили бажання з громади Московського Патріархату перейти в Православну Церкву України, вони мають можливість прийти на 9:30. Тоді в церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці, та яка заявила про перехід Православну Церкву України, там заплановано богослужіння на 1 годину дня. Це буде перше їхнє богослужіння вже в Православній Церкві України. А ми не знаємо просто-напросто, хто ще виявить бажання залишитися в Українській Православній Церкві Московського Патріархату. Мені, так як мені відомо, є, вони мають право богослужіння, у них на 12 годину буде відправа, ніхто не буде нікому заважати, вони будуть молитися, але ми просто не знаємо кількість.
За словами архієпископа Тернопільського і Кременецького православної церкви України Нестора, після об'єднавчого собору Трибухівська громада першою вирішила приєднатися до православної церкви України. На Тернопільщині першими проявили бажання до приєднатися до української церкви дві громади Московського патріархату, які знаходяться в селі Трибухівці, тобто громада церкви Благовіщення, громада церкви Успіння. І на тій парафії були проведені збори, і громада церкви Благовіщення вже подала прохання про перехід, яке я задовольнив, і офіційно вони вже повідомили і священника Московського патріархату про те, що вони вже є українською церквою і вже цю неділю там буде служити український священник, тому що, на жаль, їхній багаторічний настоятель, отець Ярослав, так і не вирішив приєднатися до своєї громади в поході в українську церкву. Парафії Благовіщення, там ще продовжується цей процес, там є невелика частина людей, які не пішли за волею всієї громади і дотримуються свого бажання бути в Московському патріархаті. Зазначу, 23 грудня в селі Трибухівці відбулася спільна літургія православних парафіян в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, на якій люди вирішили приєднатися до Православної церкви України. 25 грудня відбулись збори церковної громади. Прийшли 70 жителів села. Усі присутні проголосували за об'єднання. У селі Трибухівці є 5 храмів, 3 православної церкви. Один із них належав до Київського патріархату, другий, Благовіщення Пресвятої Богородиці, був підпорядкований Московському патріархату. У третьому служіння велись почергово, розповів отець Степан Татарин. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, з 2014 року 12 громад, які були підпорядковані Московському патріархату, перейшли до Української православної церкви. У Тернопільському інституті післядипломної і педагогічної освіти завершився другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2019». Сьогодні 13 учасників проходили конкурсні випробовування у 2 номінаціях. 9 змагалися у номінації «Захист вітчизни» та 5 – «Вчитель інклюзивного класу». Всього у конкурсі взяли участь 51 педагог, повідомила заступник голови Тернопільського оргкомітету конкурсу Ольга Когут. Подробиці у сюжеті. Відбірковий конкурс розпочався о 10-й годині з тестів, які складалися із 40 завдань з фахової майстерності та педагогіки і виконання практичної роботи – написання конспекту уроку. Об 11-й годині конкурсанти представили фрагменти своїх уроків. На це кожному виділили по 15 хвилин. Зараз у цій аудиторії відбувається конкурсне випробування у номінації «Вчитель інклюзивного класу». У ньому беруть участь 5 конкурсантів. Таку номінацію цьогоріч запровадили вперше. Таких дітей саме краще – це якісь уроки ігри, уроки подорожі, уроки такі, щоб вони були цікаві. Оксана Янчишина – учитель інклюзивного класу Цесенівської школи Шумського району, вперше бере участь у конкурсі. У її класі двоє дітей з інвалідністю. Вона представила фрагмент уроку «Знайомство з математичними величинами». Працюю перший рік по інклюзії, вчуся. Ну, зареєструвалася для того, щоб більше почути, цікавого дізнатися. Саме важче дітям навчитися накреслити саму фігуру отим дітям, через те, що в них і моторика не так розвинена, і ото самі такі важкі запитання. Надія Боняк – голова журі у номінації «Вчитель інклюзивного класу». Є 5 завдань, які повністю розкривають можливості педагога, вчителя оцінити, можливості оцінювати психологічний розвиток, психофізичний розвиток учня, можливості провести правильність, адекватність уроку. Так, з дітьми, які мають вади психофізичного розвитку, сенсорні вади, інтелекту, вади слуху, зору. Борис Трачук з Торської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Заліщицького району має 32 роки педагогічного стажу. У конкурсній номінації «Захист вітчизни» представив фрагмент уроку «Транспортування потерпілого в укриття». Каже, під час підготовки відчував труднощі через застарілі підручники. Те, що пише підручник той, ще скажемо, совдепівський,
Він не дає тої, скажімо, підготовки ні дітям, ні вчителю для того, щоб пояснити і щоб діти могли почерпнути ті знання, які необхідні зараз. Про нові вимоги до вчителів, які викладають цей предмет у школах, говорить голова журі у номінації «Захист вітчизни» Володимир Брославський. Деякі речі, які не зовсім відповідають сучасним вимогам, їм потрібно реформувати. А найкращий спосіб реформувати і побачити вчителям, які викладають предмет «Захист вітчизни» – це можливість на конкурсах і на таких спілкуваннях. Цьогоріч обов'язковою умовою конкурсу стала реєстрація учасників на сайті Міністерства освіти і науки України. Другою новацією стало те, що конкурс «Вчитель року» молодшає, оскільки зменшено тривалість педагогічного стажу. Якщо раніше брали участь в конкурсі вчителі, які мають 5 років стажу, то відповідно до змін вчителі, вже ті, що мають 3 роки, можуть брати участь. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, стартував конкурс вчора. Урочисте нагородження 25 фіналістів у 5 номінаціях другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2019» відбудеться 28 січня. Тоді ж визначать і 5 переможців, які візьмуть участь у заключному турі конкурсу у квітні 2019 року. Вперше всеукраїнський конкурс «Вчитель року» провели у 1995 році, повідомила Ольга Когут. У Тернополі відремонтували останню ділянку дороги на перехресті вулиць Гоголя і Руською, яку розрили через вкладання кабелю тролейбусної лінії. Ями засипали холодним водостійким асфальтом. Він тимчасовий, каже начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Він не постійний, він є тимчасовий на зимній період часу. Його вкладають, коли мокро, нічого? То нічого, він є вологостійкий. Розкопка, яка проходила по вулиці, була на Хмельницькому по тротуарі, вона на даний час зароблена, але на дорозі. Ми мусили, підрядники, які виконували роботу, мусили проходити, повністю розкривати дорожній одяг, і просадка, яка виникає внаслідок будь-якої розкопки, вона постійно підсипається щебнем. Але враховуючи, що все ж таки вибивається і стабілізація повністю не прийшла, то ми вирішили на прохання міського електротрансу, який проводив ці роботи, на якого ордер виписаний, замовив підрядну організацію «Міжшляхрембуд», які зараз холодним асфальтом засипають цю розкопку. Це магістральна вулиця, і в таких зараз, коли йде, воно з кожним днем просідає, ми вимушені його ліквідувати і холодним асфальтом. Надалі будемо спостерігати, при потребі будемо також підасфальтовувати. Холодний асфальт, він не є дорожчий від простого асфальту, але діло в тому, що його можна використовувати в таких природних умовах. Магістральна вулиця, яка завантажена дуже сильно, але ми надіємося, що певний період до нормальних погодних умов він вистоїть. Роботи завершили до 12-ї години, каже Олег Вітик. Розкопали дорогу наприкінці листопада. Кабель тролейбусної лінії, який замінювали, протяжністю 400 метрів. За словами Олега Вітика, роботи проводили не вдень, а вночі, тому що це місце для проведення ремонтних робіт вночі недостатньо освітлюється. І умови праці б не відповідали нормам охорони праці. Також за роботу вночі працівникам мали більше платити. Олег Вітик каже, кабель тролейбусної лінії вкладали на вулицях Пирогова, Руська, Чорновола і Богдана Хмельницького. І це всі новини на сьогодні. Аби завжди залишатися в курсі подій, долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне Радіо». А я прощаюся з вами. На все добре.